Доброго вечора! Вітаю усіх радіослухачів з Кіфєцентр і телеглядачів каналу «Кіровоград». Мене звати Наталія Сметанко, в ефірі «Радіо Майдан». Сьогодні будемо говорити про роботу соціального центру, обласного центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, про те, на що можна розраховувати сім'ям, які потрапили в складні життєві обставини, куди їм звернутися, аби отримати професійну соціальну допомогу. Також будемо говорити про організацію та надання допомоги сім'ям переселенців та учасникам АТО. У нас у студії директор обласного центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді Сергій Пастернак. Доброго вечора. Я вітаю вас у нашій студії. Нагадую нашим слухачам і глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Дзвінки приймаються за номером 32 29 78. Будь ласка, телефонуйте, задавайте питання гостю нашої студії. Центр соціальних служб для сім'ї дітей та молоді опікується родинами, які опинилися в складних життєвих обставинах. Чи багато таких сімей сьогодні на обліку знаходиться в центрах області? І якою є тенденція? З роками кількість цих сімей збільшується чи навпаки зменшується? Дякую. Дійсно, система центрів соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, а я хотів би наголосити саме на тому, що це працює не лише обласний центр соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, а головна перевага цієї соціальної роботи в тому, що вона є системною. У нас в кожному районі і в кожному місці є відповідний районний і міський центр соціальних служб для сім'ї дітей та молоді. І, звичайно, основним напрямком роботи це є надання соціальної допомоги, соціальної підтримки сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Якщо говорити про кількість, то, говорячи про минулий рік, у нас на обліку перебувало понад 3 тисячі таких сімей. Тобто 3338 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, перебували на обліку. Якщо говорити про тенденцію, то по кількості більш-менш сталою залишається ця цифра. Не можна сказати, що є якісь великі сплески, не можна сказати, що раптово всі питання вирішуються. Зрозуміло, що достатньо і складна ситуація в державі, і, скажімо, ті люди, які мають невисокий рівень, скажімо, батьківський потенціал, їх теж є певна стала кількість. Але щороку виявляються тисячі таких сімей, все одно виявляються. Лише у минулому році було виявлено центрами спільно із нашими соціальними партнерами, тобто це з органами місцевого самоврядування, освітянами, лікарями, соціальним захистом, поліцією було виявлено майже 3 тисячі сімей таких, які потенційно могли опинитися в складних життєвих обставинах. Їх усіх було відвідано, зроблена оцінка їх потреб і на облік було поставлено більше 800 сімей. 876 сімей з цих 2820 було поставлено на облік. Чи забиралися дітки з цих сімей? Ну, зрозуміло, я думаю, що ми далі про це будемо говорити. Дійсно, і забирались діти з цих сімей. От. Але я хотів би наголосити на тому, що ці сім'ї не просто беруться на облік, їм надаються певні соціальні послуги, з ними обов'язково працюють соціальні працівники. А якщо ми говоримо про ті сім'ї, які дійсно складна ситуація, в них комплексні проблеми, то тоді таким сім'ям пропонується укласти договір про соціальний супровід. Тобто це є такий договір, який укладається між районним центром або міським центром соціальних служб і між сім'єю. Там визначаються всі заходи, які необхідно здійснити. З одного боку, що бере на себе зробити районний центр, з іншого боку, що мають зробити батьки для того, щоб подолати свої складні життєві обставини і поліпшити життя своєї родини. От. І таких сімей в минулому році під супроводом перебувало 722. Тобто вони можуть перебувати під супроводом 6 місяців, після чого вони знімаються з супроводу або з позитивним, або з негативним результатом. Тобто якщо є покращення, зрозуміло, з позитивним, і таких сімей було знято з обліку 439, із них 356 – це з позитивним результатом. Тобто кожна, можна говорити, 3 з 4 сімей у нас все-таки є позитивні зрушення після роботи із соціальними працівниками. Якщо зрушення негативне? Ну, якщо зрушення негативне, то тоді, вивчаючи те, наскільки серйозна ситуація в сім'ї,
вже приймається рішення. Або надалі залишається на обліку ця сім'я і може через певний проміжок часу запропоновано знову взятись під соціальний супровід. Або ж, якщо дійсно там ситуація достатньо серйозна, якщо є певна загроза життю і здоров'ю дітей, то тоді зрозуміло, що нами інформуються відповідні служби у справах дітей, поліція, і тоді приймається рішення про вилучення дитини з цієї родини. Таке питання. Чи було таке, що позитивна тенденція в сім'ї склалася, а потім знову вони назад відкотилися? Ну, зрозуміло, звичайно, таке буває, коли є позитивні тенденції, але всяке буває. Якщо це пов'язано, скажімо, з залежністю батьків, то працівники соціальні можуть провести роботу, скажімо, перестануть вживати в такій кількості, скажімо, алкоголь, як вони вживали, і начебто все починає налагоджуватися, але ж зовсім, звичайно, немає ніяких гарантій, що людина знову не під впливом чи якихось зовнішніх факторів, чи внутрішніх, вона знову не почне, скажімо, більш активно вживати алкоголь. І тоді зрозуміло, що ці проблеми, які були, які долала сім'я разом із соціальними працівниками, вони знову починають наростати, і знову ця сім'я потребує такої підтримки. Дякую. Центри, які займаються сім'ями, що опинилися в складних життєвих обставинах, вони в усіх районах нашої області функціонують? Так, у нас 21 районний центр і 4 міських центри. Тобто на кожній території є такий центр. Тобто сім'ї, в яких є певні проблеми, вони можуть звертатись безпосередньо до цих центрів. Якщо вони просто не знають, як вирішити свої проблеми, якщо їм потрібна порада, вони можуть звернутися, з ними попрацюють соціальні працівники, їм нададуть, скажімо, інформацію, куди вони можуть звернутися, на які вони мають право пільги, як їм вирішити свої питання. Їх можуть просто перенаправити до тих органів, які їм безпосередньо можуть допомогти. Як ви виявляєте такі сім'ї, і чи люди часто самі до вас по допомогу приходять? Ну, зазвичай це така категорія, яка сама не дуже часто йде безпосередньо по допомогу. Тобто ці сім'ї саме виявляються нашими соціальними партнерами і безпосередньо центрами. В тих населених пунктах, де є фахівці соціальної роботи безпосередньо на території, зрозуміло, що в основному виявляються фахівцями соціальної роботи. Там, де немає таких працівників, там в основному це ми отримуємо інформацію від навчальних закладів, тобто від шкіл, від ФАПів, від сільських рад, від органів соціального захисту, від поліції. Тобто це такі основні наші, і від служби у справах дітей, звісно, що це такі наші основні соціальні партнери, яких ми, з якими ми співпрацюємо і з якими ми виявляємо ці сім'ї, а потім ми всі разом їм намагаємось надати допомогу. Тобто тут не тільки працюють центри, центр він фактично працює тією ланкою зв'язуючою, яка може цю сім'ю з'єднати з усіма тими службами, які можуть їм надати безпосередню допомогу, чи надати якісь пільги, якісь виплати, чи надати допомогти з лікуванням, чи з відновленням документів і так далі. Тобто це той працівник, який забезпечує співпрацю безпосередньо сім'ї в складних життєвих обставинах і всіх суб'єктів соціальної роботи. Раніше майже в кожному населеному пункті були соціальні працівники, які знали кожну сім'ю, яка потребує допомоги. Наскільки я знаю, зараз кількість соціальних працівників скоротилася. Чи вистачає сьогодні кадрів, які проводять цю роботу? Да, дійсно, такі працівники, вони називаються фахівці із соціальної роботи, були введені у 2012 році. Вони фінансувались із державного бюджету, вони були в кожному фактично населеному пункті. Там був певний норматив на кількість населення, один фахівець соціальної роботи. Для міста це був один норматив, для сільської місцевості інший, але всі населені пункти були охоплені цими працівниками, які безпосередньо жили в цьому селі і працювали на цій території. На жаль, у 2014 році фінансування їх з державного бюджету було припинене. Більша частина їх звільнилась, із 280 працівників-фахівців соціальної роботи нам вдалося зберегти за підтримки окремих районних державних адміністрацій міських конкомів, нам вдалося зберегти близько 75 на сьогоднішній день фахівців соціальної роботи. Тобто є вони в місті Кіровограді, в місті Олександрії велика кількість залишилась, практично всі, які працювали, вони всі залишились. От, і частина районів, таких там Новгородка, Новгородківський, Новоархангельський, Олександрійський, Новоукраїнський, ну, щоб нікого не забути і не образити, є ще декілька районів, в яких зберегли частину цих фахівців. Є райони, в яких не залишилось жодного.
От, зрозуміло, що це проблема, тому що коли ми говоримо саме про те, як виявляються ці сім'ї і скільки їх, то от період... Ну, якщо соціальний працівник повинен так. виявити, так? Тобто, а його да, немає так, саме на них тоді було покладено виявлення. І в 2012-2013 роках виявлення було найбільше. Тобто, по великому рахунку, в деяких районах ми і досі працюємо на тих базах, тих сімей, які були виявлені саме в тих роках. Тому це дуже серйозне було рішення, і це було правильне, як на мене, рішення. Тобто там безпосередньо людина, якщо треба було зайти в сім'ю, і людина бачила, що цій сім'ї необхідна допомога, і могла заходити до них і кожен день. А зараз зрозуміло, що якщо навіть є в сім'ї проблеми, ну скільки разів зможе приїхати працівник із районного центру до цієї сім'ї? Зрозуміло, що це зовсім не те. А вчителі, наприклад, можуть приєднатися до цієї допомоги, які от працюють в тому селі і знають? Ні, ну вчителі в межах своїх повноважень вони теж працюють із сім'ями дітей. Тобто класні керівники, вони працюють із батьками тих дітей, які в них навчаються. Вчителі, в силу своїх можливостей. Зрозуміло, вчителі це найперші, як кажуть, наші помічники. Тобто вони безпосередньо працюють там, на місці. Вони бачать ці проблеми і вони інформують нас, коли є проблема з сім'єю, коли треба з дитиною буде працювати безпосередньо в школі. Там є і психологи, і соціальні педагоги. Але ж проблеми виникають не у дитини чому? Тому що є в сім'ї проблеми. Тому зрозуміло, що з сім'єю працюють вже наші працівники. Що таке мобільний консультаційний пункт соціальної допомоги, роботи і який принцип його функціонування? Ну, мобільний консультативний пункт соціальної роботи – це є спеціалізоване формування у складі районних, міських і обласного центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Зрозуміло, що коли це збирається мультидисциплінарна команда, це збираються там представники різних служб і їдуть безпосередньо, працюють в тій чи іншій сім'ї чи в школі. Я буду говорити, скажімо, вони є в кожному районі і працюють в кожному районі і місті. Але я можу сказати про наш обласний. У нас є автомобіль, бус, так. Ми туди зазвичай відповідно графік, куди ми виїжджаємо по сільських населених пунктах в райони. От, сідають наші працівники з нашого центру, ми беремо представників громадських організацій, ми запрошуємо представників, скажімо, Державної служби надзвичайних ситуацій, які, поки наші працівники працюють у сім'ях в складних життєвих обставинах, або у прийомних сім'ях, або в дитячих будинках сімейного типу, вони в цей час в тих самих сільських школах проводять роботу, скажімо, там, по вибухонебезпечних пристроях, по запобіганню там, вживанню шкідливості алкоголю, наркотиків і так далі. Тобто по всіх тих негативних явищах, про те, як запобігти зараженню ВІЛ-інфекцією і так далі, про шкідливість наркоманії, все це ми виїжджаємо і працюємо безпосередньо на місці. Я прошу вибачення, в нас є телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, якщо я учасник бойових дій, а в мене дитина інвалід, чи можу я претендувати на допомогу від соціального центру, чи буде ця допомога безкоштовною, чи мені потрібно за неї платити? Дякую. Звичайно, ви можете претендувати на допомогу. Я хотів би сказати, що всі послуги соціальні, які надаються центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, є безкоштовними. Будь ласка, зверніться до центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на вашій території, в вашому районі чи місті, зверніться, і вони вам нададуть усі необхідні консультації, нададуть в межах своїх повноважень допомогу, яку вони можуть надати, або перенаправлять до того органу, який може вам безпосередньо допомогти. Мобільний консультаційний пункт, ми про нього так, говорили. Так, ми дійсно перервалися. Тому виїжджають така мультидисциплінарна команда, їде безпосередньо в село і там працюють. У школах з дітьми працюють, у сім'ях працюють для того, щоб, ну, скажімо, охопити, тому що не завжди вдається нашим і районним центрам охопити ці сім'ї. Останнім часом ми працюємо по учасникам АТО, використовуючи саме можливості нашого мобільного консультативного пункту. Тобто ми беремо, запрошуємо працівників-психологів, це по програмі підтримки учасників АТО обласній, ми запрошуємо психологів або із центру «Компас», або із Державної служби надзвичайних ситуацій, також міський наш центр ми залучаємо, у них є психологи, і останнім часом ми один раз залучили від Спасо-Преображенського храму, психолог там є,
От виїжджаємо безпосередньо до цих учасників АТО. Наші директори з ними працюють, з тими, хто потребує психологічної, скажімо так, підтримки, консультації. От вони нам дають координати цих людей. Ми їдемо до них. Безпосередньо психолог працює із сім'єю, із учасником АТО, надає їм необхідні послуги, надає необхідні роз'яснення. От і фактично, скажімо так, ми добираємося до села у роботі з учасниками АТО з наданням саме психологічної допомоги, тому що це тільки зараз почали потрошку створюватися центри допомоги учасникам АТО, і психологів, на жаль, на місцях, в районах дуже-дуже мало. Це така, скажімо, особливо психологів, які можуть працювати з цим напрямком роботи. Це дуже дефіцитна спеціальність, тому більша частина їх, які є, вони знаходяться саме в Кіровограді. От. Ну і в цьому році до нас вже звернулися знову Спасо-Преображенський храм, які дуже хочуть долучитись до цієї роботи і в цьому році. От ми 17 виїздів таких, ми 17 виїздів зробили в цьому напрямку в минулому році, і 75 учасників АТО і членів їх сімей ми, скажімо так, охопили цією роботою, соціальною підтримкою і психологічною підтримкою. Ви сказали, що виїжджає автомобіль, надає допомогу. Так. Це якщо він обласний, з обласного центру, так? Він же ж небагато може охопити. Чи є в районах такі консультаційні? Є. Вони виїздять, зрозуміло, що вони беруть автомобілі, вони залучають, зазвичай, це центр соціальних служб, служба у справах дітей, поліція, заклади охорони здоров'я, це така, скажімо, група, і вони їдуть і роблять, в принципі, те саме, що й робимо ми, на своєму рівні. Найбільш складні кризові сім'ї центр бере під соціальний супровід. Ви про це вже говорили. Так. Скільки таких сімей? Ну, таких сімей було в минулому році 722. От це найбільш проблемні, найбільш кризові сім'ї. І, скажімо, це сім'ї, ті, в яких є ризик виникнення соціального сирітства. Коли ми говоримо про соціальне сирітство, ми маємо на увазі те, що проблеми в сім'ї можуть загрожувати дитині. І тому, скажімо так, ми працюємо в напрямку запобігання цього соціального сирітства. Якщо говорити про те, що може бути причинами соціального сирітства, то це, ну, скажімо, основні такі 5 напрямків, по яким ми працюємо. Це перше – відмова від новонароджених дітей, матерів. Їх не так багато, в принципі, але в минулому році, скажімо, 6 жінок мало намір відмовитись від новонародженої дитини. При кожному пологовому відділенні працюють наші працівники. Як тільки виникає така інформація про те, що жінка хоче відмовитись від дитини, з нею відразу працюють і лікарі, і соціальні працівники, переконуючи її в тому, що все-таки дитину треба залишити і виховувати. Уточнення, мали намір, тобто їх переконали і вони… Так, із 6 жінок, які мали намір відмовитися, 3 вдалося все-таки переконати. Це 4 дитини залишились з матерями, 3 все-таки відмовились. От, це перший напрямок. Якщо по-другому, то це, скажімо, ризик відібрання дитини від батьків. От ми з такими сім'ями працювали, це було 185 сімей у минулому році, майже 461 дитина в тих сім'ях проживала. В чому причина цього ризику? Це головне, це низький рівень батьківського потенціалу, це різні види залежностей батьків, в першу чергу алкогольна, наркотична. От, це можливість, реальна загроза або насильство в сім'ї, або реальна загроза його вчинення стосовно дитини або членів сім'ї. Ну і там уже інші, інвалідність батьків і так далі. Але ці причини можуть накладатися одна на одну, і тому виникає в сім'ї така ситуація, коли дійсно стає для дитини певною мірою небезпечно. От, це другий напрямок. І в принципі, така робота дає свій, скажімо, потенціал, показник. Із цих 185 дітей по 174 вдалося уникнути вилучення дітей із сім'ї. От. Є ще один напрямок – це робота з сім'ями, в яких відібрали дітей без позбавлення їх батьківських прав. Тобто це, якщо ми бачимо, що служби бачать, що у справах дітей, що є така ситуація, дітей можуть вилучити. Служба у справах дітей вилучає дітей, вона їх на певний час вона їх поміщає до центру соціально-психологічної реабілітації дітей. От, і в цей час наші працівники працюють з батьками з цих сімей для того, щоб все-таки навести лад в цій сім'ї, для того, щоб ці діти мали можливість повернутися назад у сім'ю. От, в минулому році 33 таких сім'ї було, в яких відібрали дітей без позбавлення батьківських прав.
От після проведеної роботи у 8 сімей було повернуто дітей. Ну, значить, більш серйозно, це вже робота з сім'ями, в яких батьків дійсно позбавлено батьківських прав. Тому що, згідно законодавства, навіть батьки, яких позбавлено батьківських прав, вони мають право потім через суд поновитися у батьківських правах. От, тому роботою центрів було охоплено таких 38 сімей, де батьки були позбавлені батьківських прав, і за результатами роботи у 5 сімей було повернуто 5 дітей. Тобто це є такі. Ну і, звичайно, такий неприємний у нас на сьогоднішній день напрямок – це саме перебування дітей в інтернатних закладах за заявами батьків. Це, скажімо, перший крок до соціального сирітства. Тобто батьки вже майже відмовилися. Батьки віддають своїх дітей, потім відвідують їх все рідше і рідше, забирають на вихідні, і потім фактично при живих батьках діти можуть стати сиротами. От, і таких дітей, в принципі, достатньо багато. Ми працювали із більш ніж сотнею таких сімей, в яких майже 200 дітей були влаштовані. От, 21 дитину повернули до інтернатних закладів. Решта із 200 дітей, да, ми повернули 21. Але цю роботу все одно продовжуємо, тому що для дитини немає нічого кращого, ніж виховувати в сім'ї. Ніякий інтернатний заклад, ніякий не замінить сім'ї. В області працюють 3 заклади соціального обслуговування. Які це заклади і хто може до них туди звернутися і з якими проблемами? Дійсно, у нас є 3 заклади соціального обслуговування, які знаходяться в сфері управління обласного центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Це, по-перше, у нас є обласний соціальний центр матері та дитини, який знаходиться у селищі Новому. Там частина, окреме приміщення від обласної психіатричної лікарні орендує з окремим входом. От там можуть перебувати жінки, які опинились в складних життєвих обставинах на 7-9 місяці вагітності, або жінки з новонародженими дітьми віком до 18 місяців, які теж опинились в складних життєвих обставинах. Цей заклад, в принципі, достатньо новий. Він у 2012 році відкрився, розрахований на 10 ліжкомісць, тобто на 10 мам з 10 дітьми. Там працюють відповідні спеціалісти, жінки там живуть безкоштовно, вони отримують продукти, готують собі їсти, їх там навчають і навичкам догляду за дитиною, їх там соціалізують, вчать формувати свій бюджет, надають їм психологічну допомогу, допомагають їм відновити зв'язки з родиною втрачені, тобто для того, щоб ця жінка потім вийшла із цього закладу, вже вирішивши частково або повністю свої проблеми. Скажімо, щоб вона не вийшла кудись в чисте поле, от, і ну, у нас таких випадків, ну, у нас випадків таких практично не буває, тому що, скажімо, 28 жінок перебувало в 2015 році, і 18 з них вибули з закладу, 4 розпочали з дитиною самостійне життя, тобто вони назбирали певні кошти там на оренду квартири, або навіть і купують достатньо часто в сільській місцевості будинки. От, це ті жінки, які дійсно хочуть собі допомогти, вони не витрачають ті кошти, які їм надають державні виплати, державну допомогу, вони її складають, і потім, назбиравши там 15-20 тисяч, вони можуть придбати невеличкий будиночок собі у селі. От, отже, 4 розпочали з дитиною самостійне життя, одна жінка повернулася до сім'ї батьків, 7 жінок повернулися з дитиною до чоловіків після налагодження відповідних контактів, і 6 жінок вступили до шлюбу. Тобто, скажімо так, працюємо над тим, щоб ці жінки, які потрапляють до нас, вони надалі вже, скажімо, могли будувати самі своє життя. Ви також працюєте з переселенцями та сім'ями учасників АТО. Які проблеми у цієї категорії і якої допомоги вони найчастіше потребують? Ну, найчастіше вони потребують допомоги, скажімо, треба розділити. Ну, учасники АТО, вони потребують і психологічної допомоги, і допомоги в оздоровленні, і допомоги в лікуванні. Ми вже майже рік, працівники наших центрів відвідують усіх демобілізованих учасників АТО. На сьогоднішній день, починаючи з березня минулого року, вже 2150 таких сімей відвідано учасників АТО, складено соціальні паспорти, визначено ті їх проблеми, і ці всі проблеми передано тим службам відповідно до компетенції, які мають їх вирішувати. Ну, зрозуміло, що проблема землі, вона є актуальною, залишається тут, навряд чи соціальні працівники допоможуть, тут
необхідна робота від інших структур, і Голован, наскільки ви всі знаєте, досить суттєво цим займається для того, щоб зрушити це питання. От прийнята програма, у нас є обласна підтримка учасників АТО, тому там надаються і виплати їм по пораненим, і сім'ям загиблих надаються виплати, і запроваджено такий механізм, як сімейний відпочинок учасників АТО. Тобто там ціла низка таких проблем, і працевлаштування, зрозуміло, залишається проблемою. З усіма цими сім'ями відвіданими підтримується певний зв'язок працівниками центру. Якщо в них виникають проблеми, вони звертаються і в межах можливостей їм, звичайно, допомагаєте. Да, якщо говорити про переселенців, то ну, там схожі теж. Це перше житло, влаштування робота. Дітей до школи, садочок, робота. От, допомога навіть такими простими речами, особливо коли масово їхали, це і гуманітарне, і взуття, одяг і так далі. Речі першої необхідності, люди просто тікали від війни. Ну, можуть бути взагалі з пустими руками. Не було нічого, да, вони приїхали з однією там валізою і з двома дітьми на руках. Розуміло, що на місці їм доводилось шукати все на місці. От, але ми відволіклись з вами від наших закладів соціального обслуговування. Тому що крім матері і дитини центру, у нас ще є центр соціально-психологічної допомоги. От, там можуть перебувати до 3 місяців термін особи, які потрапили в складні життєві обставини. Тобто це, скажімо, короткотермінове перебування. Люди, ну що це за категорії? Це і діти-сироти, там, яким треба якийсь час пошукати собі місце, поки що, скажімо, десь пожити. От, це і особи, які звільнились з місць позбавлення волі. От, це і просто люди, в яких виникли проблеми в сім'ї, їм немає на сьогодні куди піти. Тобто тут вікова категорія є? Тут немає різниці вікової категорії. Всі дорослі люди від 18 років, вони можуть звертатися до цього центру. А там на 12 місць, 6 місць для жінок, для чоловіків, тому з ними там дійсно проводиться роботи, і психолог, і соціальний педагог допомагають оформити ті документи, які необхідно їм втрачені, допомагають пройти там обстеження, допомагають їм, наскільки це можливо, з працевлаштуванням. Тобто така робота проводиться, і відновити знову ж таки зв'язки з своїм близьким оточенням для того, щоб можна було вирішити певні проблеми в сім'ї, і людина могла все-таки знову повернутися в сім'ю. Це трошки іншого напрямку. І, звичайно, у нас є ще третій, це Кіровоградський міський соціальний гуртожиток. От, в ньому можуть перебувати діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, віком від 15 до 18 років, і особи з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, віком від 18 до 23 років. Там вони можуть проживати до 3 років. Вони не платять за житло, там у них кімнати, вони не платять за житло, але вони готують собі самі, вони самі себе обслуговують. Це зазвичай дуже хороший такий майданчик для дітей, які виходять із інтернатних закладів. Щоб вони в подальшому... Зрозуміло, вони виходять, їм дають певні державні виплати, але якщо людина, ну, дитина, скажімо, там ще фактично, не звикла формувати свій бюджет, витрачати кошти, до самостійного життя не звикла, дуже швидко ці кошти розходяться, і фактично зовсім молода людина залишається сам на сам своїми проблемами. Тобто потрапити у погану компанію – це дуже-дуже реально для них. Тому вони потрапляють і звертаються до соціального гуртожитку, там вони проживають, там з ними займаються, там їх вчать всьому, що повинна вміти і знати доросла людина. Там з ними працює вихователь? Звичайно, їм там допомагають і вихователі, психологи, їх там допомагають і влаштуватися на навчання або на роботу, допомагають пройти лікування, обстеження, відновити документи. Тобто всю цю соціальну роботу з ними здійснюють. Тому це, скажімо, така їм певною мірою такий подушка така безпеки при виході у доросле життя, і все-таки сподіванням, що вони опиняться у хорошій компанії, адаптація, а не в тюрмі, до звичайно. Життя. Ви говорили в попередньому питанні про оформлення соціальних паспортів, а чи виникають проблеми з цим? Ну, зрозуміло, виникають проблеми. Які? Виникають проблеми, і коли учасники, ви маєте на увазі учасників АТО, так? Да, виникають, буває проблеми такі, що не хочуть спілкуватися, або повертаючись із АТО, це особливо раніше було, коли люди повертались дійсно після важких боїв, коли вони дуже бачили багато страшних речей, вони, в принципі, ні з ким не хочуть спілкуватися. Ну, тобто десь вони закриваються в собі,
От і часто так вони і не йшли на контакт, але ми ж працюємо не тільки безпосередньо з учасниками АТО, але й з членами їх сімей. Тому поговоривши з дружиною, то можна, в принципі, ті проблеми, які треба дізнатись, допомогти. А якщо вже потім безпосередньо сам учасник АТО захоче звернутися до центру з тими чи іншими проблемами, то залишають контакт для того, щоб він міг звернутися. Але це дійсно такі проблеми виникають, але у нас достатньо досвідчені працівники, і вони шукають можливість все-таки достукатися і до цієї людини, і надати їй допомогу. Конкретна допомога – це головне при роботі з сім'ями і з учасниками АТО. А як ви відслідковуєте вирішення питань соціальних з учасниками АТО? Ну, на початок ми, коли це тільки робота розпочиналась, більше відстежували. Зараз уже, в принципі, вся система державної підтримки налагоджена. Да. Тобто тут вже кожен знає свій маневр. Це на початку, коли тільки починали, ще відразу не зовсім зорієнтувалися. Ми, звичайно, відстежуємо так цю інформацію. От, але, скажімо, ну, точної такої вже прям статистики ми не ведемо, скільки там кому допомогли. Але ми знаємо одне, що якщо сім'ї учасника АТО або безпосередньо учаснику АТО необхідна моя допомога, він може звернутися в будь-який момент. Наостанок, у нас залишається буквально кілька хвилин. Нагадайте, будь ласка, радіослухачам і телеглядачам, у яких випадках потрібно звертатися в центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я хотів би звернутися і сказати, що якщо у вас виникли проблеми в сім'ї, якщо є певні непорозуміння, якщо це в першу чергу позначається на ваших дітях, то ви можете сміливо звертатись до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді із проханням допомогти вам вирішити ті чи інші проблеми. Якщо вам зможуть допомогти і надати підтримку безпосередньо на місці, значить вам її нададуть. Якщо треба буде залучення інших структур, лікарні або соціального захисту, або ще чогось, то вам нададуть відповідні роз'яснення, вас перенаправлять. От, і якщо вже так треба, то візьмуть за руку і прямо відведуть туди, де вам можуть допомогти. Тому я вас прошу, якщо у вас в сім'ї є проблеми, не заганяйте ці проблеми в глухий кут, не заганяйте їх під спуд, звертайтеся, тому що ці проблеми треба вирішувати. Головне для нас є це сім'я і виховання дитини у сім'ї. При тому, що послуги безкоштовні абсолютно. Звичайно, абсолютно. Наш ефірний час вичерпано. Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час взяти участь у нашій програмі. Це був Радіо Майдан. Гостем нашої студії був директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Сергій Пастернак. Хотілося б, щоб таких сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, було у наш час менше. Будемо сподіватися на це. Нашим слухачам, глядачам дякую за увагу. Я Наталія Сметанко, прощаюся з вами. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре. До побачення.